Я Роксолана, засновниця власного бренду «Галузка». Народилася я в місті Золочеві, вже 10 років живу, працюю, надихаюся у Львові. Гуляючи по панку і задивлянням на ці композиції гілок, листків, крон дерев, я придумала таку назву «Галузка». Моя професія, моє захоплення, моя робота і моя творчість – це скло. Це навіть не частинка мого життя, це частина мене повністю. В школі мене навчала вчителька образотворчого мистецтва, яка казала малювати своїми руками, а не руками батьків. Тоді, десь в 7 класі, я знала, що я піду навчатися на художника. Зараз дуже важливо для України і розвивати людей, які роблять щось своїми руками. Це може бути і пекар, і скляр, і архітектор. Щоб бути художником, потрібно дуже багато працювати. І впевнена, що не музика, не люди і не місця не дадуть стільки, як ти сідаєш за свій робочий стіл і починаєш щось робити. Головним поштовхом для ідей для мене було і є – це природа. Скло – дуже багатогранний матеріал, і технологічно тут багато можливостей. І, відповідно, інструментів дуже багато. Для початку це папір і чорна ручка. Потім склоріз, ламачі та плоскогубці. Тоді обробка скла, шліфувальна машинка, паяльники, прилади, муфельна піч, гутна пічка, холодна обробка. І весь цей процес з кусочка паперу до кінцевого результату дуже захоплюючий. Забуваєш про їжу, нервуєшся, коли тобі дзвонять. І я взагалі полюбляю працювати в тишині і на самотності зі склом. Цей матеріал дуже цікавий і складний. Він одночас гарячий, одночас холодний. Він може бути прозорим, може бути багатоколірним, матовим. Можна робити з нього якісь об'ємні площини, можна робити скульптури. Зі склом завжди можна експериментувати, і мені здається, воно ніколи не вичерпує свої можливості. Найтаємничіша частина процесу – це коли скло в печі. Настає момент, коли ти відкриваєш муфельну пічку чи забираєш гутне скло, і це або здивування, або радість, або обурення. Це інтрига, яка робить скло дуже особливим. Відкрили магазинчик щось цікаве. Я була не готова спілкуватися з людьми, розказувати їм, показувати, продавати. Зараз для мене це дуже важлива частина.
завжди мої роботи практичні, але вони приносять людям красу. Я відчула, як важлива для художника реакція людей, їх похвала, та коли люди вдячні за те, що ти робиш. Ти віддаєш частинку себе в будинки різних людей, ти їх робиш щасливими. Я дуже хочу, щоб нове мистецтво в Україні розвивалося. Для цього потрібно брати відповідальність за те, що ти робиш. Ми, молоді художники, нові художники, повинні вчити людей і показувати це мистецтво. Хочу закликати всіх, щоб не боялися, творили, розповсюджували своє мистецтво і цим розвивали і вчили інших людей.